Всім привіт! Сьогодні у нас випуск повний митець разом з мисткинею Оленою Гур'євою. Зараз я її запрошу. О, Оленка, як ти бачиш, є все, з'являєшся. Привіт! Привіт, рада тебе бачити і чути. Дякую, що погодилася бути тут в ефірі, бо багато кому я пропонувала подібне. Багато художників боїться ще говорити голосом, то рада, що ти погодилася. І я трошки зараз розкажу про те, як я познайомилась з Оленкою, а потім передам їй слово. Значить, вперше я роботи Олени побачила минулого листопада на виставці в мистецькому барі. Ми були на спільній виставці з тобою, і твої роботи мені одразу дуже виділилися. Там були соняхи, це поле з соняхами, і колоски, здається, там були також. І мене так вразила ця твоя палітра в таких от сепійних кольорах. Воно ніби в такому дарковому, такому ніби темному стилі, але ну стільки в ньому було для мене надії і хорошого. Я от, чесно кажучи, одразу тебе запам'ятала, і вже в цьому році, коли Марія Шкуркова, наш спільний куратор, зробила виставку, і я там побачила твої роботи, познайомилася з тобою, я просто в захваті від нашого спільного знайомства. От, бо дійсно твої роботи мене вражають. І в тебе є дуже явний стиль, і зараз ми про нього поговоримо. Так, я така червона, бо дуже-дуже жарко. Така спека у нас, плюс 33. То, перепрошую, що я буду тут. Оленка, розкажи, будь ласка, про свій шлях митця. Як ти взагалі стала художником? Чому? Ну, в принципі, малювати я любила з дитинства, олійні фарби. Перше я спробувала щось намалювати ними десь 18 або 19 років. Так сталося, що в мене також мама художник. Вона працює також олійними фарбами здебільшого. Ну, логічно припустити, що перше, до чого я в такому більш професійному, можна сказати, рівні доторкнулася, це був олійний живопис, і так я, по суті, на ньому і лишилася. Хоча пробувала акрил, і от буквально на цих вихідних у мене був перший досвід з акварелью, дуже сподобалось. Але олійні фарби, це все-таки моє, це воно таке от рідне, і вони настільки пластичні і дозволяють щось змінити, щось як додати якоїсь плавності, глибини, можливості зробити живопис багатошаровим. Звісно, це займає там певний час, але ну, я дуже люблю олійні фарби, і люблю їх запах, і люблю цю текстуру, можливість вимішати будь-який колір, особливо малювати небо якесь багато різнокольорове. Скажи, будь ласка, чи в твоїй сім'ї, окрім мами, ще є там покоління художників? Мамин батько, він малював портрети, був портретистом. На жаль, ми не знайомі. Він загинув раніше, ніж я народилася. Це не було його професією, це було скоріше хобі. Але це такий, можна сказати, сімейна риса якась. Сімейна любов, яка передається з покоління в покоління, і сподіваюсь, мої підростаючі доньці, вона теж любов до живопису і творчості передасть. До речі, про доньку, дякую за відповідь. Олена на всі свої виставки приходить з донькою.
От. І от мені дуже цікаво, як ти поєднуєш материнство, творчість, тому що ось вже кілька виставок ми з тобою, кілька виставок донька з тобою, і роботи пишуться. Як ти це все встигаєш? Які в тебе графіки? Встигати насправді дуже складно, тому що, по суті, зазвичай в мене є один день на весь тиждень, і навіть це не повний день, а десь там близько 5-6 годин, коли я можу, ну, якби, присвятити всю себе роботі і, ну, бути вільною від дитини на всі 100%, ну, якби займатися тільки собою, своїми справами. Тому зазвичай на якісь такі події, куди я розумію, що графік дитини я можу якось согласувати, то я туди їжджу з дитиною. Інколи буваю, працюю, коли вона поруч, але це буває рідко, тому що, ну, це доволі складна задача, їй дуже цікаво, їй хочеться приймати участь в процесі. І одна справа, коли ти там робиш імприматуру, і ти можеш дати дитині пензля, посадити на коліна, і вона там щось тобі великими мазками домалює. Інша справа, коли якісь кропітки, задачі і дрібні деталі, а в тебе під ногами вертиться дуже Це неможливо, так, складно дуже. допитлива дівчинка. Ну, а як звати? Кіра. Кіра. Чудово. Чудово. Але Добре, тоді так. потроху не тими темпами, звісно, як інколи хотілося. Потрошечку воно малюється. Я зараз маю, покладаю великі надії на садочок, який, можливо, з нами з'явиться в житті моєї дитини в більш такому розширеному форматі, і я зможу працювати навіть в будні дні. Все одно, мені здається, ти дуже активна мисткиня, паралельно з тим, що ти є мама, тому що я ж кажу, і виставки, і нові роботи. Я знаю, що ти підготувала дві роботи, які можеш зараз нам показати і розказати трошки про них. Одна із них з бавовною, ти можеш з неї почати. Вона не з бавовною, вона з маком. А, з маком. Ну, це насправді одна з найсвіжіших. Вона ще тут місцями не Клас. досохла. Чудово. Малювала її на маковій. Якраз було свято, і, ну, коротше, мене надихнули. Не ховай. От я хочу про неї послухати. Розкажи, от мене дуже цікавить твоя гама, як і чому ти підбираєш саме ці от відтінки? От цікаво послухати. Ну, взагалі, я забула українською, тяготію більш, чим Тяжію. тяжію до більш природних відтінків. І, ну, наскільки я знаю з того, що я там вивчала, ну, в мене немає профільної освіти, і все, що я знаю, це те, що я там десь щось читала, вивчала самостійно. Художники не люблять використовувати чистий чорний колір, і темні кольори вони досягаються там якимись глибокими коричневими або голосинніми відтінками. І я дуже люблю умбру. Я не знаю, чому у мене фанатична любов до цієї фарби. Я її використовую всюди і багато. От дуже мені подобається, от видно, що вона в тебе скрізь, і оці всі відтінки такої земляного, цей такий зелений, який також ближче до умбри, до коричневого. Ну, коротше, я прям насолоджуюсь, мені дуже подобається твоя гама. Дуже чудово. Дякую. Дякую. Обережно. Ще мокро. Мокро. Ще мокро. Ну і от саме до земляних цих відтінків, до такої сепійної, якоїсь коричневої палітри, я тяжію скоріше от з новим
витком своєї творчості з періодом, який почався з повномасштабним вторгненням Федерації Гівна, вибачте, на територію нашої держави, і якраз серію цих картин, які ти бачила перше. Та той цикл робіт, їх там було три, він називався «Незібраний врожай». Першим мене на ці роботи надихнув пост в Фейсбуці тутішнього очільника Луганської ОДА Сергія Гайдая. Він на той момент ще територія Луганщини, вона не була настільки сильно окупована, і моє рідне місто Лисичанськ, воно не було окуповане. І він писав, що луганські аграрії, вони там, незважаючи на обстріли, на те, на можливу окупацію і наближення в лінії фронту, вони все одно засіяли колосальну кількість пшениці, і був дуже сприятливий щодо погоди рік, і очікувався рекордна кількість врожаю, не дивлячись на те, що не всі ці поля вони були засіяні з об'єктивних причин. Але ну, не склалося, на жаль. І цей врожай він лишився чекати на звільнення, чекати своїх людей. І, ну, чомусь мене в той момент це настільки сильно зачепило. І перша картина, ну, вона от якраз влітку народжувалася, коли цей врожай всюди збирався. А той, який залишився там, він трошку чорнів, він набував таких земляних відтіночків і лишався чекати під трошки сумним небом. Але коли мені хотілося малювати війну, і ну, все-таки якось рефлексувати на тему подій, які відбуваються, мені не хотілося передавати це в якийсь, можливо, занадто жорстокий спосіб або показувати. Ну, насправді, в житті кожного з нас зараз дуже багато прикладів трагедій, і у когось реальні трагедії, погані речі, які з ними відбуваються. І рефлексувати щодо війни хотілось якимось нетравмуючим чином показувати те, що з нами відбуваються погані речі, що там у мене на душі, ну, відгукується те, що відбувається навколо, але ну, якось м'яко, не травмуючи, і через до світу, ну, не так, тригеруючи, не через тригерні якісь елементи, так. Тому це були пейзажі. Хоча перші два ці колоски пшениці і соняхи, вони доволі такі, ну, мрачнуваті, як на мене. Вони такі, вони готичні. Там не канав, і явно там це зів'ялі ці врожаї, там нахилені ці потемнівші соняхи. Кавуни вже були світліші, Херсонщину вже на той момент починали звільняти. Але все одно я хотіла сказати, що все одно за тим ти дуже тонко це все показала, воно все щитується. Ми, ну, я, наприклад, чітко розумію, що це рідна земля, це наша Україна, яку і наш незібраний врожай. Він не може бути яскраво позитивним, а він, ну, він саме такий, яким ти його показала. І я теж відношуся до тих митців, які радше не будуть показувати дуже важкі речі, тому що і без них, як ти кажеш, важко. І мені от такі от метафори ближчі, ніж відверті якісь, як це називається, як би сказати, відвертий треш якийсь, тобто, ну, який можна там побачити в фотографіях, репортажних фотографіях, там, і
Ірпінь та Буча. І, ну, і це те, що ми бачимо так щодня в новинах, тобто цього багато, і мозок він вже такий. Ну, я розумію, що це реальність, але саме через те я вдячна тобі, що ти твориш саме такими метафорами, спілкуєшся з аудиторією. Дякую. Дякую тобі. Пропоную перейти до наступного питання. Розкажи, будь ласка, чи продаються твої роботи, чи ти їх продаєш, чи ти якось задіяна з благодійністю? Під час війни, як взагалі це все відбувається? Продається, не продається, там, чи все йде на якісь аукціони, чи ні? Звісно, не все йде на аукціони. Частина намальованих за останні півтора року робіт, вона була віддана на благодійність. Є картини, які були придбані, але, ну, знову ж таки, на жаль, на даному етапі українському суспільству, ну, по-перше, доволі широкому пласту нашого суспільства фінансово дещо не до живопису, не до творчості, на жаль. А по-друге, наше суспільство, воно тільки вчиться сприймати живопис як щось вартісне. Те, що не може коштувати, ну, якби, те, що тобі не будуть віддавати за собі вартість, просто тому що, ну, ти ж митець, тобі що складно? Візьми, намалюй мені пару робіт, я тобі оплачу півхолста. Ну, тому здебільшого, якщо щось продається, то воно йде на закордон. З того, що на благодійність, ну, я також приймаю участь у мірі своїх сил, можливостей, наявного часу в проєкті Weapon Transformation. Це група митців, там, десь близько 80 чи 90 митців з всієї України, які розписують артефакти війни, якісь тубуси від снарядів, гільзи. У мене на балконі стоїть цей снаряд від РСЗВ «Ураган». Трошки дивує сусідів, яким видно мій відкритий балкон. Ти казала, що ще тубус розписала. Ну, тут в мене є один. Це тубус, розписаний для музею окупації Бучі. Ще не відведений мною новим власником. Хотілося намалювати мирне небо, те, чого так не вистачає в Бучі і всій нашій країні, і після всіх тих жахіть, які пережило це місто, хотілося, щоб завжди було ось так, а не так, як було, на жаль, зарусняли навали. Дуже гарно. А як вийшло так, що вони з тобою зв'язалися, що ти до музею? Разом з групою митців, які також співпрацюють з Weapon Transformation, ми влітку проводили майстер-клас для дітей бучанської громади, які пережили окупацію, ну, знаходились саме в місті під час окупації. Ну, там не тільки ці діти були, там, в принципі, близько 100 діточок було, в принципі, з бучанської громади. Ми проводили майстер-клас з розпису з таких от гільз, тубусів, спецснарядів. Ці тубуси, вони лишалися в музеї окупації Бучі, розписані дітками, а також їх оцифровували в NTF, не знаю, як правильно, щоб на якомусь благодійному аукціоні оці оцифровані малюнки продати і зібрати кошти на благодійність, на відбудову громад. І організатори цієї події, вони виділили кожному цю також по тубусу з проханням розфарбувати, ну, щоб це вже було
трошечки професійніше, тому що, ну, дітки, вони були всі різні, різного віку. Я розписувала з такими крихітками там по 5, по 6 років, і самі розумієте, що це було, ну, як для дітей це було задоволення і можливість проявити себе. Чудово, Олена. Я ще більше тепер пишаюся тобою. Я не знаю, чи бачиш ти коментарі, але пишуть, що красиво, дуже гарно і патріотично. От. Дякую. Дякую тобі. Бачиш, ну, в тебе прямо, незважаючи на те, що в тебе є тільки там півдня на тиждень, в тебе все буяє, ти рухаєшся в напрямку перемоги, і творчість твоя рухається теж в цьому напрямку. Чудово. Зараз що в мене ще там по питанням, що ми не закрили. Так, ми про це ми поговорили. Ну, можливо, ти ще мені скажеш, які твої улюблені художники. Можливо. Якщо це. Щодо улюблених митів, ну, от по, скажімо так, по свіжим слідам, буквально на цих вихідних ми були на виставці сучасного українського митця Ігоря Некрахи. Дуже всім рекомендую. Зараз в галереї Лавра там останні дні його виставка. Ну, чесно, я вже певний період часу слідкую за ним. Я під глибоким враженням від того, наскільки лаконічно, але глибоко йому вдається передати колір і стан природи, і ти, коли дивишся на картину, здається, це там буквально один-два кольори і пару крапочок, які там позначають світло десь далеких ліхтарів, але ти ніби провалюєшся в портал, ти відчуваєш себе там, ти відчуваєш ту енергетику, яку митець закладував в свої роботи. Ну, це от прям натхнення і з таким задоволенням відвідувати цю виставку. Ігор Некрах нашою українською спільнотою. Дуже подобається ще з сучасних мисткинь Жовта, я, на жаль, забула ім'я. Ну, в неї теж дуже впізнавані картини, силуети дівчат там на чорному або блакитному фоні, в національному одязі з якимись квітами. Теж дуже самобутний стиль. Ну, останнім часом, чесно кажучи, я здебільшого слідкую і переглядаю навіть не роботи якихось світових метрів, які залишились свій слід в історії, а здебільшого фокусують на сучасних митцях, мисткинях, причому саме на українських. Мені дуже цікаво слідкувати за розвитком. Клас. Це чудово, тому що все, що всі імена, які ти назвала, їх не знаю. І ця моя рубрика, не знаю, взагалі націлена на те, щоб знайомити українських митців, і не тільки митців, а взагалі аудиторію з життями митців. І от дуже круто, що ти зараз назвала кілька імен, і я дуже попрошу тебе потім написати про них коментарі, щоб люди могли з ними ознайомитися. І мені здається, що це також супердоторк до всесвіту творчого, бо багато людей, от сьогодні ти так цікаво розказала про свій життєвий шлях, і багатьох людей життя митця – це оці творчі люди, типу, там, у них все не так, вони там якісь, знаєш, там, ледь не з нібом на голові або там якісь хаотичні, то я тобі щиро дякую за дотик до твоєї творчої книги «Буття». Я тобі бажаю творити далі. Я знаю, що ти велика молодчинка, що ти в такі маленькі часопроміжки поміщаєш такі великі роботи. І я впевнена, що ми з тобою ще будемо пересікатися на спільних групових виставках. Обов'язково. Нехай всі твої роботи продаються, нехай всі благодійні аукціони роботи також продаються на благо перемоги для наших ЗСУ. Що ще?
Я запрошую тебе знову на ефір на наступний раз. Ми ще проговоримо, коли там можливо якась буде задана тема. І мені було з тобою дуже приємно і дуже цікаво. Я тобі щиро дякую. Навзаєм, було дуже приємно, дуже рада, що ти мене запросила. Це новий досвід, новий експірієнс. Я насправді останній раз виступала перед аудиторією більше 10 років тому, і взагалі це була зовсім не творча тематика. Не було страшно зараз. Чесно, ні. Ну як? А, ще момент. Що ти побажаєш митцям, які нас з тобою зараз або потім будуть дивитися? Творити і малювати, не озираючись на тренди, віяння, те, що популярне або що краще продається, шукати своє, свій стиль, який би співпадав з вашим відчуттям світу і з тим, як вам комфортно передавати це відчуття світу на полотно. Не боятися відкриватися цьому світу. Чудово. Браво. Дякую тобі, Оленко. З вами була рубрика «Повний митець». І Оленка, це була Олена Гур'єва, і вона, мені здається, дійсно наповнений митець. Я от в цю назву вклала повний, в плані наповнений, цілий, не розбитий. А от мені дуже імпонує твоя практика творча. Обіймаю і всього найкращого, і до зустрічі. Дякую тобі дуже велике за запрошення. Дякую всім, хто прийшов нас підтримати. Так, дякую всім. Все, до скорих зустрічей. Так, пока. Так, зараз подивимося, як звідси вийти. А то вже перший раз. Все бачу. Хрест. Всім привіт. Сьогодні